прийшли, якщо сьогодні. Більше години учасники акції мітингували з плакатами під Тернопільським міськрайонним судом. Справедливий суд! Справедливий суд! Справедливий суд! Справедливий суд! Організатор акції Олег Коган розповідає, мітингувальники закликають суддів не випускати під заставу наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня. Вимоги справедливого суду, щоб не випускали під заставу. Це смішно. Круглий стіл для того, щоб говорити подальші рухи поліції, мерії, прокуратури, суду, ну, всіх органів влади. Чому сюди саме? Тому що суд виніс такі рішення, як застава. Застава від 400 тисяч до мільйона. Вони багато років цим займалися, і їхній заробіток писали від 25 до 50 тисяч гривень, хоча це було більше, нехай буде так. В середньому 40 тисяч, 2 роки, це буде 29 мільйонів 200 тільки за 2 роки. Тернополянка Руслана Володіна прийшла з друзями. Жінка розповідає, про акцію дізналась з інтернету. В сфері подлоги. Це було поширено, і ми згодилися. Особисто в моїй сім'ї, в нашій родині є люди, які стикнулися з цим напряму. І щоб так от в місті легко було, можна було купити наркотики, розмальовані будинки, де ти заходиш, купуєш, і це може зробити навіть дитина. Це відбувається з моїм племінником зараз. Це 22 роки хлопцю, який легко купляє через інтернет наркотики. Це відбувається в моєму дворі, де молоді хлопці по 18-20 років просто пропадають і гинуть, і зранку вже ганяють в пошуках нової дози. Серед учасників акції – колишні наркозалежні, які вилікувались у християнських реабілітаційних центрах, розповідає Наталія Плекан. Є багато людей в нашій церкві, які можуть це засвідчити, які звільнилися від цього і зараз живуть повноцінним життям, мають сім'ї. Мій чоловік так само був колишній наркозалежний, життя в нього помінялося. Учасники акції йдуть на вулицю Крушельницькою, щоб перекрити її. Вони цього не зробили, бо до них зателефонував начальник Нацполіції області Олександр Богомол і домовився про зустріч. Давайте на п'ятницю на ранок на 9:00. Обласне управління поліції, в актовому залі. У зв'язку з тим, що ми були почуті, нема сенсу мішати людям, перекривати дороги. Ми, в принципі, цього і не планували. Ми просто хотіли бути почуті. Суддя-спікерка Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька розповіла, чому до протестувальників ніхто не вийшов. Нам вчора стало відомо про те, що відбудеться акція протесту під будівлею Тернопільського міськрайонного суду. Головою суду було запрошено організаторів до діалогу, поспілкуватися з приводу ситуації, яка виникла, і, можливо, пояснити деякі термінології чи процедури розгляду цих справ у суді. Водночас ці особи пообіцяли прибути, але, на жаль, не відбулася ця зустріч. Протестуючі відмовилися проходити до голови суду. За словами Анни Мостецької, 5 ухвал Тернопільського міськрайонного суду про обрання запобіжних заходів для осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, оскаржуються в Тернопільському апеляційному суді. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.